Меч-меч, щит-меч чи бугурт. Реконструктори із усієї країни вже цієї п'ятниці змагатимуться у цих номінаціях на ристалищі Кам'янець-Подільського замку. Там вже вшосте пройде фестиваль середньовічної культури «Форпост». Окрім самих лицарських боїв, буде дуже цікава програма. Буде багато майстер-класів з різних танців, це в основному середньовічні танці. Буде великий фудкорт, де будуть їжу прямо на вкритому вогні готувати за старовинними рецептами. Будуть всякі ігри, змагання. Розважатимуть і фольк-музикою. Так, цьогорічним хедлайнером стане білоруський гурт «Ірдарат». Крім традиційних боїв, фольк-концертів та майстер-класів, цьогоріч туристів планують захопити справжнісіньким квестом. Інтерактивну таку екскурсію, квест старим містом. Тобто ми зайдемо в такі місця, що навіть кам'янчани не здогадуються, що вони в Кам'янці є. Тобто спеціально це дуже така ексклюзивна, цікава буде екскурсія зі спеціально підготовленою програмою. Триватиме фестиваль вже звично 3 дні, тож подоляни і гості краю матимуть вдосталь часу, аби поринути у атмосферу 14-16 сторіч на 6-му форпості. Наталка Бахамент, Юрій Сова, головні новини Хмельниччини.